Вітаю! Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події середи від наших журналістів далі в випуску. Новорічний локдаун. У Кабміні готуються до можливих сценаріїв протидії коронавірусу, але чи закриють Україну на свята, уряд вирішить у грудні. Місце, де поєдналися знання та технології. На базі Придніпровської академії будівництва та архітектури працює енергоінноваційний хаб. 37 тисяч ялинок приготували до Нового року лісники Дніпропетровщини. Кажуть, ціни не перевищуватимуть торішні. Нагадати і допомогти. Дніпро долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Стрічку «Червоне намисто» до річниці Голодомору презентує ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська. І про це та інше більш детально. Новорічний локдаун. Українцям варто бути готовими до такого сценарію. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Нині вся країна у помаранчевій зоні. Чи запроваджувати жорсткий карантин через коронавірус, урядовці вирішать на початку грудня за результатами карантину вихідного дня. Сподіваються, кількість ковідних хворих зменшуватиметься. Прем'єр відзначив, мобільні оператори зафіксували, що українці в суботу та неділю стали більше сидіти вдома. І статистика захворюваності вже говорить про деяке поліпшення ситуації. Зараз кількість ушпиталених зупинилася на 27-28 тисячах. Введення більш жорстких заходів, про введення таких заходів зараз наразі не йдеться. Але ми розуміємо, що кінець грудня та початок січня – період новорічних свят. Це зустрічі, ярмарки, тісні контакти між людьми. І все це може дати значний поштовх до сплеску хвороби, якого медична система може, в принципі, не витримати. Ще 1255 нових випадків ковід діагностували на Дніпропетровщині, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Найбільше хворих у Дніпрі, Новомосковську та Кривому Розі. Загалом з початку пандемії в регіоні занедужали майже 32 тисячі мешканців. В Україні за попередню добу понад 13 800 хворих на ковід. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, найскладніша ситуація у Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Київській областях та столиці. У відомстві відзначають, з 26 листопада стартує додатковий сервіс для пацієнтів – виклик мобільної бригади через всеукраїнський контакт-центр. Як це відбувається зараз? Тобто, якщо у вас є проблема з викликом мобільної бригади, ви тоді телефонували в контакт-центр, наприклад, і ми вже зв'язували з місцем, вирішували цю проблему, щоб на місці вам зателефонували, викликали бригаду там і таке інше. Саме тому ми знайшли такий спосіб, щоб безпосередньо в контакт-центрі можливо було викликати мобільну бригаду. Майже півсотні. Стільки пацієнтів із коронавірусом лікуються в 7-й лікарні Кам'янського. Це госпітальна база, де виходжують хворих на COVID-19, а загалом там одночасно можуть перебувати 195 інфікованих. Відтак, щодня медзаклад приймає нових кам'янчан, які підхопили корону. Як їм допомагають подолати вірус, бачила наша Вікторія Вахрушина. Коронавірусних хворих у Кам'янському доправляють до інфекційного відділення 7-ї лікарні. Саме тут обладнали ковідний центр, де є все необхідне, аби рятувати інфікованих. Тут діагностують, проводять ПЛР-тести, роблять рентген легень та лікують. Медики кажуть, друга хвиля пандемії дається важче. Робота, звісно, зараз напряжена, тяжела. Больні во другій хвилі, звісно, намного тяжелі, ніж були раніше. Всі практично з явленнями дихальної недостатності і требують інтенсивного уходу і терапії. 24 години у спецкостюмі. Так проводять свої зміни тамтешні медики. Головне, кажуть, усім забезпечені. В відділенні є концентратори для оказання допомоги больним з явленнями вираженої дихальної недостатності. Є достатнє кількість штативів, медикаментів. Бувають, звісно, перебої з антикоагулянтами. Ну, це проблема характерна для цієї країни. Забезпечили пацієнтів відділення триразовим харчуванням і теплом. А через зростання кількості інфікованих подбали і про більшу кількість кисневих точок у медзакладі. На наступному тижні, як мені повідомили, має приїхати, якщо не помиляюся, 55 нових концентраторів.
Зараз вони вже на митниці і оформлюються відповідні документи. Є персонал, дівчатки, всі одразу прийшли, взяли необхідні аналізи, і ЕКГ, і розжижаючі поставили, тому що мені тут оказалось, кров достатньо густая. Ну все, і спросили, як чувствую, і давлення, і измеряють уровень кислорода в крові, да? Постоянно. Тобто, ну, я просто приємно удивлена. Наразі в інфекційному відділенні 7-ї міської лікарні Кам'янського 44 пацієнти. За потреби тут можуть лікувати до 200 інфікованих одночасно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А от у Дніпрі через коронавірус зачинили міграційку Анде-району. У кількох співробітників діагностували ковід-інфекцію. Тому від сьогодні відділення призупинило роботу. Дніпрян, які хочуть зробити закордонні паспорти, не прийматимуть, але вже готові документи видаватимуть. За усіма іншими послугами доведеться звертатися до інших підрозділів міграційної служби. Про відновлення роботи повідомлять додатково. Президент їде на Дніпропетровщину. Завтра Володимир Зеленський проінспектує стан автомобільних доріг області, проїде південний обхід та трасу національного значення Н-23. Цей автошлях об'єднує три області України, починається у Кропивницькому, проходить через Кривий Ріг, Апостолове, Нікополь-Марганець і закінчується вже в Запоріжжі. Також, за повідомленням прес-служби, глава держави візьме участь у прощальній церемонії з генеральним директором КБ «Південне» Олександром Дегтярьовим. Він, нагадаю, помер через ускладнення від COVID-19 24 листопада. Піксельна стіна Дніпра отримала міжнародне визнання. Арт-об'єкт на реконструйованій вулиці Короленка виграв гран-прі на міжнародному конкурсі унікальних проєктів. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив архітектор Максим Гольдін. Незвичайна стіна складається з 1200 трикутних призм. Кожна з їхніх сторін забарвлена в певний колір – рожевий, чорний або блакитний. Проєкт «Pixel Wall» отримав високу оцінку як українського, так і австрійського журі, тому проєкт піксельної стіни експерти практично одноголосно визнали кращим архітектурним об'єктом 2020 року. Гроші за ЗНО повернули, але не всім. Чверті учасників тестування ще не перерахували кошти за скасоване незалежне оцінювання. Такі дані оприлюднив Український центр оцінювання якості освіти. Тому виплачувати гроші продовжать до 1 грудня. Щоб їх отримати, потрібно мати картку Приватбанку та перевірити актуальність своїх даних на сервісі визначення результатів. Якщо там вказано, що учасник вже отримав кошти, а це не так, слід звернутися до будь-якого відділення банку. Осередок нових знань у Дніпрі на базі Придніпровської академії будівництва та архітектури запрацював енергоінноваційний хаб. Це лабораторія для підготовки фахівців у сфері енергоефективності. У місті, де поєдналися знання та технології, побували й наші журналісти. 3D-принтери, тепловізори, автомобільна електростанція, датчики мікроклімату приміщення – це та інше обладнання стало невід'ємною частиною інноваційного хабу. Простіше – лабораторії для підвищення кваліфікації викладачів та набуття практичних навичок студентами вишів. Хаб облаштували на базі Придніпровської академії будівництва та архітектури. Ми составляємо, звісно, наші дипломні роботи, курсові. І в цих роботах ми можемо проводити різні научні дослідження, в плані обслідувати якийсь об'єкт, показати, як працюють ці апарати, ізучити свойства цього об'єкта, провести дослідження, які модернізації. Не просто теорії і сухі цифри, а робота з реальними показниками. Саме це є найціннішим в цій новітній лабораторії, кажуть студенти, які вже встигли тут попрактикуватися. Бо раніше вони у своїх наукових роботах спирались лише на інформацію у підручниках. Тобто це не були якісь дані, які були достовірні. Це були нормативні дані, які можна взяти в цих документах. Одним із пунктів моєї научної роботи зв'язаний з вот этим вот прекрасним приборчиком. Этот прибор, который считывает уровень CO2 в воздухе, влажность и температуру.
Інноваційний хаб – це простір для практичних занять та демонстрації сучасних матеріалів, технологій та обладнання в сфері енергоефективності, розповідають в Академії будівництва та архітектури. А також це платформа для обміну навчальними та просвітницькими проєктами. Але карантин відкоригував роботу їхнього хабу. Карантин у нас почався з марта місяця, якраз це саме активне були у нас мероприятия, запланированные нашего проекта. Полностью все было переделано и сделаны вебинары. Переходим в социальные сети. Енергоінноваційна лабораторія працює в Академії рік. Її керівник каже, чекають завершення карантинних обмежень, аби поновити роботу в нормальному режимі. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Зимові канікули у дніпровських школярів почнуться раніше. Відпочивати учні підуть на католицьке Різдво 25 грудня і залишатимуться вдома до 10 січня. Про це повідомили в департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради. Раніше планувалося, що цієї зими діти будуть відпочивати двічі – з 28 грудня до 10 січня і в лютому – з 15 до 21. Новий рік на порозі. Готуються до свята лісгосподів Дніпропетровщини, відбирають ялинки на продаж та ладяться захищати зелені масиви від браконьєрів. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства кажуть, якщо буде попит, цьогоріч можуть реалізувати до 37 тисяч дерев, сосни звичайної та кримської. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Визначилися із цінами. Ялинкові базари мають розпочати роботу з 5 грудня. Зараз розробляється калькуляція, результати калькуляції і місця реалізації це буде оголошено, виложено на сайті обласного управління. Це буде десь 1-2 грудня. Ну, зразу скажу, що ціни на ялинки будуть приблизно по минулому рівні. Від 65 гривень, в залежності від розмірів і стану. Без паніки – тривога навчальна. На Дніпропетровщині з понад 600 гучномовців сьогодні лунали сирени. Так в області перевірили систему централізованого повіщення населення. Експерти кажуть, почувши сигнал, мешканці мають увімкнути радіо або телевізор і прослухати повідомлення, а далі діяти за інструкціями. Систему повіщення перевіряють декілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна. Ми поцікавилися у дніпрян, чи знають вони, що то за сигнали та як треба на них реагувати. Ну, в даному випадку зараз не дуже спугало, але не дуже приємно, звісно, це слухати. Тому що тривожно, щось відбувається. Та по місту слухала, не пам'ятаю коли, але пам'ятаю, по телевізору попереджали, що буде якась сирена. Що робили в таких випадках? Я вдома була в це час. Треба біжати в убежище. Подвал какой-то, а мы не знаем, где здесь убежище. Но это, по-моему, либо же война, по-моему, либо же какая-то катастрофа включает, когда вот такое, либо же когда какой-то выброс. Но, по-моему, сиди дома и никуда не высовываться, насколько мне известно. Нагадати і допомогти. 25 листопада стартувала акція «16 днів проти насильства». Україна в ній бере участь вже в 20-те. Традиційно долучилися до акції і Дніпро. Про болюче питання дніпрянам нагадували як роз'ясненнями, так і візуально. Цьогоріч, кажуть фахівці, тема актуальна як ніколи, адже під час пандемії кількість постраждалих від домашнього насильства зросла на 30%. Чи приносить плоди така кампанія? Далі у сюжеті. Павло Мартиновський сьогодні на кілька годин перетворився з юриста міського центру соціальної підтримки дітей та сімей у волонтера. Чоловік разом з іншими соцпрацівниками роздавав інформаційні листівки, як розпізнати насильство. Цю ініціативу у Дніпрі запустили до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». У буклетах інформаційна довідка, як розпізнати насильство та контакти, куди звертатися як свідкам, так і, власне, жертвам домашнього насильства. Їх роздають містянам щороку, щоб люди не замовчували проблему і замислювалися. Наскільки дієва така роз'яснювальна робота, фахівці не мають однозначної відповіді, адже люди реагують на таке по-різному. Дуже добре, що на це стало звертати увагу. На жаль, я не завжди реагувала так, як треба реагувати. Я тільки недавно стала
усвідомлювати, що це стосується кожного, що кожен повинен реагувати. Не знаю, не сталкивался. У меня, по крайней мере, в семье все хорошо. А это только дело семьи. Это надо, чтобы там, если есть домашнее насилие, чтобы, допустим, та же женщина не терпела, а в ту же там полицию заявляла. У Дніпрі вже півроку триває інформаційно-роз'яснювальна робота та працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, каже спеціалістка управління служби у справах дітей Дніпровської міськради. Олена Антонова стверджує, вже фіксують позитивні зрушення. Вже восени ми побачили перші такі кроки, що люди реагують. Бо якщо влітку ніхто не знав про існування мобільної бригади, десь на червень місяць у нас було близько 10 або 15 дзвінків на цю мобільну бригаду, то зараз це більше 200. А вже ввечері Дніпро продемонстрував свою візуальну солідарність з акцією «16 днів проти насильства». Будівлі місцевих органів влади та архітектурні пам'ятники за традицією яскраво підсвітили. А курсанти університету внутрішніх справ влаштували міні-флешмоб, випустили у небо помаранчеві кульки. Вони символізували розірване коло домашнього насильства. І прошу розірвати коло символічно домашнього насильства. Ми, як поліцейські, маємо бути нерівнодушні. Ми маємо показувати людям приклад, що не варто бути рівнодушними до ситуації, що пов'язана з насиллям. 16 днів проти насильства – акція щорічна, проте в умовах сьогодення набуває особливого значення. Фахівці констатують, разом з вірусом COVID-19 світовим суспільством шириться і вірус домашнього насильства – так звана пандемія всередині пандемії. Це очевидно. Чому? Тому що люди испытывают тревожность, люди очень часто лишаются экономических благ, не имеют возможности проводить время так, как они к этому привыкли. И да, количество случаев выросло, причем во всем мире, особенно в европейских странах. За офіційними даними, за 9 місяців цього року в Дніпрі на гарячу лінію 102 надійшло понад 11 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Зараз у місті готують до відкриття прихисток для матерів та дітей, які постраждали від домашнього насильства. Фахівці сподіваються, комплексними діями матимуть плоди вже незабаром. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Інна Таранець, Василь Самовар та Євген Кодінцов. Open News, телеканал «Відкритий». Все не для дому. Відтепер в Україні є навіть магазин, присвячений проблемам домашнього насильства. Там товари, які символізують типові сценарії відносин жертв та тиранів. Серед товарів на сайті можна знайти постільну білизну, на якій не можна відмовляти чоловікові, плетений кошик «ти забагато витрачаєш», халат, що змушує цілодобово сидіти вдома, або ж дзеркало «кому ти така ще потрібна». Ініціатор акції – світова правозахисна організація Amnesty International. Там кажуть, у такий спосіб не тільки привертають увагу до проблеми, але й мотивують жінок, чоловіків та дітей не залишатися байдужими, якщо вони стали свідками насильства. Натиснувши кнопку «Не хочу», розташовану під кожним товаром, можна дізнатися більше про той чи інший сценарій насильства і знайти алгоритми дій, якщо ви потрапили в таку ситуацію. Збили на зебрі у Дніпрі на Калиновій вулиці сталося ДТП. 136-та маршрутка збила двох жінок на пішохідному переході. Постраждалі отримали забої, їх ушпиталили до міської лікарні номер 6. Наразі поліція з'ясовує обставини події, втім місцеві кажуть, ця частина вулиці погано освітлена, тому автотрощі там трапляються часто. Деталі у наступному сюжеті. У Дніпрі на Калинові сталося ДТП. 136-та маршрутка збила двох жінок на зебрі, коли ті переходили дорогу в районі вулиці Путилівської. Вчора ввечері надійшла інформація про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Калинової. На місце прибув екіпаж патрульних, інформація підтвердилась. Там автомобіль «Рута» здійснив наїзд на двох жінок, які переходили проїжджу частину на пішохідному переході до лікарні. На місці вже працювати будуть слідчі, з'ясовувати всі деталі і обставини цієї події. З місця події жінок забрала швидка та доправила до міської лікарні номер 6. У результаті ДТП постраждалі отримали забої. У лікарні, кажуть, їм надали першу допомогу та відпустили додому. Наразі вони на амбулаторному лікуванні. Зараз ми знаходимося саме на тому місці, де трапилося ДТП. Місцеві кажуть, ця ділянка вулиці погано освітлена, тому аварії тут трапляють
траплятся часто. Вот здесь вот вечером я по зебре не перехожу, да, страшно. Иду на светофор. Днем, да, я могу перейти. Ну, машина не всегда притормаживает. Шла с АТБ и увидела эту аварию. Ехала маршрутка, и маршрутка сбила двоих женщин, по-моему. Вот, ну, обоих забрали скорые. Дело в том, что машины должны приостанавливаться, когда до зебры приезжают. Они ездят на полной скорости. Мне кажется, что некоторые водители не уступают дорогу пешеходу. То есть, ну, они надеются, что пешеход успеет быстренько пробежать. Днепряне бьют на сполох и у соцмережах. На улице Калиновой произошла очередная трагедия. На пешеходном переходе сбила машина двух женщин. Просим вас сделать все пешеходные переходы через дорогу ярко освещенными. На улице очень слабое желтое освещение. Проте у міськраді запевнили, на перехресті з освітленням усе добре, тож поліпшувати нічого. В Україні вже півтора роки діють нові вимоги до освітлення наземних переходів. Найважливіший аспект про писане у ДБН, освітлення має забезпечувати видимість пішоходів на проїжджій частині для водіїв. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Пробаційний нагляд – це новий вид покарання злочинців, який можуть запровадити в Україні, повідомляє прес-служба Мін'юсту. Відомство вже підготувало відповідний законопроєкт. Пробаційний нагляд застосовуватимуть як основне, так і додаткове покарання. У першу чергу воно розраховане на тих, хто скоїв нетяжкі злочини і де суд в якості покарання призначає обмеження волі або арешт. Це знизить витрати на утримання пенітенціарної системи. За оцінками Мін'юсту, один ув'язнений вартує бюджету понад 10 тисяч гривень на місяць. Витрати на пробації будуть вдесятеро менше. Бо не потрібні гроші на утримання і харчування правопорушників у тюрмі чи СІЗО. Гетькомуну та радянську владу у Дніпрі відкрили документальну виставку про Голодомор. Її присвятили 87-й річниці пам'яті жертв геноциду українців 32-33 років. На 30 інформаційних плакатах архівні документи, на них свідчення, як селяни Дніпропетровщини чинили спротив насильницькій колективізації. Ці матеріали понад 20 років збирала докторка історичних наук Наталя Романець. Виставку можна побачити в холі Дніпровської міськради. В виставці ви можете побачити етапи, котрими йшло селянство. Тобто це і про розкуркулення, це про спротив селян, це про хлібозаготівлі, це про волинки. Ми не повинні забувати, навіщо в тому числі сталінське керівництво використало Голодомор. Це був терор голодом, і він, зокрема, був спрямований для того, щоб придушити той масштабний селянський спротив, який тривав з 1928 року. До річниці Голодомору наша колега, ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська, презентує стрічку «Червоне намисто». Показ на ютуб-каналі Інституту вивчення Холокосту «ТКУМА» 29 листопада. «Червоне намисто» – це художньо-документальна короткометражка про Голодомор. У фільмі реальна історія бабусі-журналістки Антоніни Коваленко. Зараз їй 96 років і вона мешкає в Запорізькій області. Страшні роки Голодомору побачила очима 8-річної дівчинки. Тому фільм розрахований і на дитячу аудиторію, наголошує авторка і співрежисерка кінокартини. Діти теж дивляться цей фільм і вони теж задають такі питання, які на сьогодні дивні. Так? А як це так? Не було їжі. А як це так? Дитина сидить і грається якоюсь там грязючкою, як це не було іграшок, а як це не було в чому ходити, як це так, тато пішов кудись, не повернувся, нема роботи, нема їжі, нема взагалі нічого. І от діти, мабуть, коли з ними спілкуєшся, то вони починають співпереживати і замислюватися над такими речами, що треба цінувати, цінувати життя, цінувати родину. Лялька, яка оживає. У Дніпрі майстриня створює порцелянових ляльок, каже, кожна унікальна. Ірина Жмуренко виготовленням ляльок займається вже 10 років. За цей час з-під її рук вийшла понад сотня таких крихіток. Створювати порцелянових ляльок почали ще у 17 столітті у Франції. Їх використовували тодішні модельєри для демонстрації своїх робіт та популяризації моди. У Дніпрі майстриня Ірина Жмуренко виготовляє порцелянових ляльок. Вони схожі на казкових героїв, однак наче з людськими обличчями. Захоплюватися таким мистецтвом жінка почала, коли їй 10 років тому подарували порцелянову ляльку.
З тих пір лялькарство – її хобі. Наші друзі коли-то показали мені куклу, яку зробили в подарунок, як шарж. І мене це настільки впечатлило, що я думаю, ну як же це можливо? Я ж вмію то, я вмію все, я вмію рисувати, я вмію ліпити. Ну я не вмію робити кукол. І я от почала цікавитися, знайшла потім майстра, який проводив майстер-класи. І так потихоньку від кукол з полімерної гліни я от почала робити кукол з фарфору. За цей час світ побачила понад сотні ляльок. Майстриня каже, процес виготовлення деталей кропіткий та складний. Один невірний крок – і все зійде на нівець. Створення однієї ляльки триває не менше місяця. Ізначально я ліплю куклу із скульптурного пластиліна. Ну, це якраз от момент такого рождения куклы, то есть какая она будет, какое-нибудь лицо и поза, руки, я что-то продумываю. Потом технические моменты, снятие формы, отливка фарфора, сушка, много часов шлифовки фарфора, несколько обжигов. Творческий процесс одевания куклы, он вообще может быть бесконечным. Дизайн для вбрання ляльки можуть підказати кольори, текстура тканини, а інколи навіть і гудзик. Вдохновляюся абсолютно всім подряд. Тобто це може бути, починає від якогось кусочка ткані або якоїсь антикварної пуговиці, яка мене впечатлила. Я думаю, вау, клас, я хочу вот это кружево, ну от якоїсь такої юбки, його примінити. Проте унікальності та характеру лялька набуває лише після розпису обличчя. Ірина зізнається, цей процес для неї найулюбленіший. Каже, лялька сама обирає, якою їй бути. Каждый слой краски я обжигаю в печке. Каждый обжиг – это 750-800 градусов. И чтобы довести роспись до финального этапа, иногда уходит до 8 красочных обжигов. То есть это такие краски, которые потом уже ничем с куклы убрать невозможно. Кілька разів на рік у різних країнах відбуваються лялькові виставки, де збираються майстри з усього світу. Саме там більшість ляльок Ірини знаходять своїх хазяїв. Майстриня каже, частіше за все серед поціновувачів – колекціонери. Наразі побачити світ готується ще декілька порцелянових ляльок дніпрянки. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дали дім і роботу. Врятованого під час повені в Мексиці лабрадора взяли на службу до військово-морського флоту. Минулого тижня це відео облетіло увесь світ. У мексиканському штаті Табаско, відшукуючи постраждалих від повені, моряки побачили собаку, який тримався на плаву, вхопившись лапами за будинок. На кадрах видно, як наляканий лабрадор притулився до стіни і тримається за грати вікна. Люди допомогли песику вибратися з води та піднятися на борт. Його власника не знайшли, тому рятівники прихистили собаку в себе. І на цьому випуск завершений. Нехай у вашому житті буде все добре. А тим часом читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей у ефірі.